Хлопці, ми вас вітаємо, ми вами пишаємось, ми подумки з вами, а треба, то і станемо поруч. Ви молодці, ми відчуваємо, що ми під вашим захистом. Дайте їм чортів, дайте їм таких чортів, щоб жодна скотина ніколи на українську територію не думала навіть лізти. Хай вони знають, вороги, що у нас є кому захистити нас, і хай наші начальники знають, що вони під нашим прицілом постійним. Хай вони знають, що в Україні козаки не перевелися. Батальйону «Січ» – много еліта, здоров'я, щастя і перемоги, тільки перемоги.